Ну я ну, ми зібрали, я для того тут, ну є корупція, мені так пропозиціонував товариш. Приходь, типа, проти того, щоб брали хабарі, щоб приймали якісь рішення незаконні. Ну, в принципі, якщо ти підтримуєш цю позицію, приходь, типа, ну, як постій з нами. Ну я прийшов недовго. А конкретно, є якісь факти? Я не знаю, ну я особисто не знаю фактів, конкретних фактів не знаю, я особисто. Скажіть, будь ласка, своє ім'я. Просто Саша. Дякую. Тоня зняв.